Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні у нас буде урочистий запуск теплового насоса на опалювальний сезон 22-23. Ну, то в мене почався у вересні опалювальний сезон сонячною енергетикою, а це опалювальний сезон тепловим насосом почнеться. О, до речі, хто перший раз зайшов на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, найдешевший і найпростіший на ютубі. Сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, така сама, то теж колектор сонячний, повітряний для опалення будинку, вітрогенератор. Вся моя альтернатива доступна в матеріальному сенсі і проста. О, так що кожен, я вважаю, громадянин середній, пересічний може таке зробити, ну, легко, аж легко. О, я його вже взагалі-то користуюся вже тепловим насосом десь тиждень. Вже його вмикаю, ну, може днів 10, максимум днів 10. Але до сьогоднішнього дня я його вмикав тільки вночі. Тільки вночі, бо було сонце. Ой, навіть якщо короткий день, але сонце є, то хватає сонячної енергії десь аж до 12 ночі, чи, мабуть, навіть і далі, щоб в будинку було тепло. Тобто десь аж вночі, так перед ранок, можна включити по нічному тарифу, на цьому наголошую, по нічному тарифу тепловий насос. Я його взагалі-то намагаюся більше всього використовувати вночі по нічному тарифу, щоб дешевше. Хоча воно і по днівному недорого, там копійки, що так виходить таке опалення. До речі, ми ще з вами підемо подивимося в кінці відео, скільки він споживає електроенергії. О! Але тепер уже сьогодні я його буду вже вмикати постійно, бо сонця вже немає, десь 2-3 дня, виходить, так підряд уже нема. О, тому сонце практично нічого не дає, ну, зараз це колектор взагалі, ну, самі бачите, яка темнотіща в день. О, колектор взагалі в таку погоду не вмикається, нема чому, а сонячна електростанція на 8 кВт видає 200-300 Вт. Зараз, уявіть собі, ну, це ні про що, це можна сказати не про що, і тому прийшла черга теплового саморобного насосу, який працює, йому не треба ні вітер, ні сонце, аби тільки електроенергія була в розетці. Ну, будемо надіятися, що взагалі-то вимикають, але так-то мені, в принципі, не критично те, що там вимикається на 2-3 години, бо якщо він там працює, вже нагрів досить нормально, практично під виключення теплового насосу вимкнеться електроенергія, то мені теплого акумулятора от так от хватає на 3, навіть 4 години, щоб в хаті було тепло, температура наша почала падати. Тобто вона почне падати в хаті десь аж через 5 годин. О, бо це поки це все остине, теплоакумулятор на 400 літрів, ці всі батареї, все, ну, сама хата теж якусь має теплоакумуляцію. Так що ці вимкнення такі на декілька годин, це мені нічого не завадить, так сказати, так би мовити, дискомфорту ніякого не принесе в будинку. О. Да, які були проблеми? До речі, перший раз, ну, в цьому сезоні, ну, справжній перший раз, як я його намагався вмикнути, я, ну, вмикнув контактор, ну, зараз я покажу, як це роблю, і там в мене не в контактор, а автомат. Ну, і контактор там замикається сам, бо на нього подається. У мене електрична схема є, якщо кому цікаво, зараз розповідати не буду про це. Дивіться, там в плейлисті, заходьте, все там є. О, вмикнув, і цей контактор так, так швидко, мабуть, з частотою 50 Гц. Ну, я зразу зрозумів, що туди в мене вже все влазить на горіща, і тирса потроху падає. Туди, мабуть, не мабуть, а так воно і було, нападав той контактор, він відкритий зверху, нападало тирси трохи, і вона якось попала між оцими двома електромагнітами, чи це желізом, ну, тим електромагнітом, що вони сходяться, ото так, пум, змикаються. І вона там, якось щось воно там не контачило, і воно то дребезг такий був. О, я це зразу поняв, ну, нажав його ще й пальцем додавив, але все одно компресор не запускався, тільки гудів. Я такий думаю, що таке?
О, ну вже я ввечері його так намагався вмикнути, вже темніло, думаю, та не буду я вже трогати, не буду вмикати, завтра подивлюся. На завтра, на ранок я розібрав той контактор, там дійсно між цими двома було змикаючимися цими желізками електромагніта, там була тирса, і він не могло якось там зліпитися, той за того такий дребіз був, я його почистив, все, контактор став чудово працювати. О, і вже і запустився компресор. Потім я зрозумів, чого він не міг. Він не міг запуститися, бо я спочатку взагалі-то на конденсатор електричний подумав, що, мабуть, він вийшов з ладу. Ну, більше тут нема чого виходить з ладу. Потім я зрозумів, що це був винний, по-перше, контактор, що він там не міг по-людськи сконтактувати. А по-друге, я пам'ятаю, ввечері була напруга, ну, у мене ваттметр там показує, через тепловий насос йде ваттметр, типу лічильник. О, то він показував щось близько 200 вольт. Близько щось 202 чи 203 вольти, чи 200 навіть. Якщо там було 200 вольт, і ще я включив компресор, а компресор на дев'ятка, це, ну, 900-ваттний, я так розумію, а на запуск він взагалі там бере кіловати, мабуть, іменно на старт, ну там якась півсекунди, але ж тим не менше, то та напруга, мабуть, просіла до 190, а може і 180 вольт. І це він за чого не міг стартонути. Може ще і за того, що він застоявся ціле літо, я його не вмикав, аж від весни, від березня, здається, я його не вмикав, більше як півроку пройшло. О, а от коли я зробив контактор, коли почистив, піднялась в день напруга, вранці була нормальна, десь 230, по-моєму, була така, 225-230, отак. Ну, це близько нормальний. Взагалі вони, ці компресора, вони десь, здається, на 230 розраховані, не на 220, я десь таке пам'ятаю, читав. Ну, це нормально, хоча вони і при 220 працювати. І вже на слідуючий день була нормальна напруга, почищений контактор, він запустився без питань, нічого там не було. О, все-таки став робити, як і положено завжди. О, от таке в мене була така проблемка. Ну що, будемо запускати тепловий насос урочисто на сезон 22-23. Так. Давайте спочатку подивимося, що в нас тут показують оці датчики температурні. Тиск зараз, це випаровувачі, ну, він взагалі-то однаковий тиск, скільки там, 5-6, здається, 7, ні, 6, здається, бар, ну, тут так само, тільки це конденсатор після компресором, зараз воно однакове. О, температура компресора, ось о, 23,9, бо працює підігрів компресора, я його завчасно вмикнув десь за 2 годинки, і він, бачите, вже 24 градуси. А це температура теплоакумулятора в хаті 21,7. Ну, це взагалі то й в хаті така зараз температура, що в теплоакумуляторі, що в хаті, оце зараз 21,7. Це скважини в мене, вверх скважини, вниз скважини. Тут ще було два других термометра, ну, їх зняв, бо вони зайві, начебто. Багато я їх начіпляв, цих терморегуляторів. Так. Тепер, щоб вмикнути тепловий насос, що мені треба зробити? Мені треба, оцей контактор у мене відповідає за насос, який перекачує скважини, а оцей за компресор. Спочатку, і так само автомати, оці два включають оце, це насос, оці два включають оте. Ну, взагалі електрична схема, я ж кажу, на каналі є. Тепер ми включаємо насос. О, бачите, воно прижало. Все, вже насос почав працювати. І отут зараз має стабілізуватися десь 11 з лишнім градусів. Ну, це така температура скважини в мене, 11 з лишнім має бути. Ну, ми, мабуть, не будемо чекати, коли воно буде 11, бо цих півградуса воно може підніматися. А, ну, вже потроху починає підніматися. Тут 11,5, здається, зараз, а зимою то 11, начебто 1, 11,2, ну, не менше 11 в мене за всю зиму.
О, ну і потім, як воно вже дотече донизу випаровувача, то буде і тут така температура. Вже 9 іде, 11. Так. Вода йде, вода працює, випаровувач працює. Тепер можна запустити сам компресор теплового насоса. Це в мене оці два перемикача чи виключателя. Як... Отак. Оп. О. Чуєте, да? Запрацював. Змикнулися оці обидва контактора. Вони, їхні катушки електромагнітні, пропущені через оце реле. Через оце реле терморегулятора. І коли отут у мене досягне температура, яка там температура, я вже забув, настроїв десь 82, здається, то це буде відповідати отут 35. Тобто оця температура в бочку і оця, вони взаємопов'язані повністю. Повністю. Ну, так воно зроблено, я це пояснював. Так працює тепловий насос. Температура в системі опалення і температура компресора. Тобто я обійшовся, так би мовити, одним терморегулятором оцим. Він захищає одночасно від перегріву компресор і регулює температуру в хаті. Одним терморегулятором два, навіть три. Три зайця. Чи два. Ну, коротше, не одного. О, ну от і все. О, він у мене, ось бачите, під драбиною розташований. Він мені не заважає, тепловий насосик, у віранді. В хаті його майже не чуть, хоча трохи все ж таки чуть. Щоб його зовсім в хаті не було чуть. Отут треба було на вихід з компресора і в теплоакумулятор або зробити отаку петлю з мідної труби, або навіть дві петлі, воно б гірше не було. Або поставити тут від компресора до цього, є віброгасячі такі трубочки спеціальні для фреона. Вони не довгі, такі по 20 сантиметрів, вони там впаюються, я не пам'ятаю як, ну віброгасителі, наче вони називаються. О, щоб оцей, бо трохи в оцій кімнаті, що стоїть теплоакумулятор за стіною, від цих трубок, бо я ось за них беруся, і я чувствую вібрацію, така є трохи вібрація. Цей, мабуть, гул, трохи такий низькочастотний гул передається в будинок. Тобто це треба якось теж передбачити і щось з цим робити, щоб ви мали це на увазі. О, ну все, тепер він хай собі працює, урчить, гріє в хаті. Тепер уже тут потроху буде рости температура. О, компресора теж потроху росте. А, зараз ще ж підемо подивимося, скільки ж він мене тягне електроенергії. О, і ось я біля цього лічильника, що йде через тепловий, на тепловий насос. Ось, бачите, АЦ, ну, то на тих ДЦ написано, а цей АЦ 50-320, 100 ампер на 32 кіловата. Я сумніваюся, що цей лічильник видержить 32 кіловата, якщо через нього пропустить. Але так, на кіловата 3, 4, 5, може і 6, може і в самий раз. Так от, зараз ось бачимо напругу в моїй мережі, ток споживання і потужність, яку споживає тепловий насос зараз, 726 ватт. Всього на все. Ось у мене питали теж ПФ, той коефіцієнт, чи як він там називається, не ефективності, а ну, ПФ. Я не знаю, що це таке, що це за ПФ. О, ну він у мене завжди показує 0,99 чомусь. О, 0,99, бачив 0,98 або навіть одиниця. Кажуть, що це неправильно і такого не може бути. От, 50 Гц, 23 градуси. О, ну, отак от, от бачите, таке споживання. Хоча це споживання трохи підросте, коли підніметься температура. Ну, десь може підрости 850-900 максимум.
максимум. Це, до речі, споживання не компресора, а всієї теплонасоса, всієї установки. З насосом, який качає скважину, ну і там взагалі тягне там, взагалі 120 Вт, начебто. Да, 120 Вт, копійки тягне. Тобто це все, все, що зараз ми бачимо, це все споживання тепловим насосом, 737 Вт. Ну, я ж кажу, буде 850 десь, максимум 900. О, ну от така от у мене альтернатива сьогодні про тепловий насос. Кому цікаво, заходьте, дивіться в плейлисти, в опису під відео ставлю там посилання всі. Як зробити таке диво, як тепловий насос. Це дуже чудове опалення, мене воно дуже радує, мінімум коштів. Це саме дешеве дійсно на сьогоднішній день опалення взагалі з усіх існуючих. Дрова навіть рядом не стоять, навіть рядом. Це, ну, дрова це дуже стало дорого, геморойно і важко, і нелегко. А от тепловий насос, вмикнув його. О, скільки він спожиє за цей місяць електроенергії, до речі, він уже в мене спожив, оце я користуюся. Ага, ось. 20 кВт-годин. Це за початок листопада, і ще я трохи його в кінці жовтня вмикав декілька раз. О, 20 кВт-годин, уже він у мене, бачите, спожив. О, побачимо, скільки він спожиє, цей тепловий насос на кінець місяця. Підсумуємо вартість цього такого опалення. Може, хто не знає, буде цікаво. Ну все, кому щось не зрозуміло, дивіться відео, заходьте в плейлист, там все є. Якщо все одно буде незрозуміло, пишіть, питайте, відповідаю всім. Всім до побачення, до слідуючих відео.